О, Людмила Семикіна – це ціла епопея. То коли Людмила проявилася, оці от її, вона почала шити свити в старовинному стилі, то вся свідома українська молодь кидалася на випередки до неї в майстерню. По-перше, ці виставки такі були експромтні, невеличкі. І де вона просто, знаєте, Бог дав. От якась така, це ж треба було все це вивчити, перегорнути стільки літератури, щоб перейнятися цим духом старовинного українського вбрання, власне, і зберігти його. Це ж велике діло. І вона одержима була. Я пам'ятаю, які там добували ту полотно, не полотно, а сукно. Сукно, це ж теж була проблема. Я вже деталей не пам'ятаю, але я знаю, що це теж була вічна проблема. І я там в якійсь уже в такій умовній, дружній черзі, але теж дожила. І довгі роки я носила свиту, пошиту руками. Це було, коли вже то сукно зовсім стерлося, так що неможливо було. Бачите, оце знаменита, до речі, теж шестидесятниця Лариса Іванова. От я про неї вам не сказала, а варто сказати. Ви знаєте, це якраз художниця Лариса Іванова. Ця подвижниця була близьким нам другом. Вона жила тут по сусідству, в другому парадному. І у неї вона написала серію портретів українських жінок-патріоток. Ми, як правило, говоримо про таку, так би мовити, перший ряд художників, яких всі знають, про яких багато написано. Це Алечка, Галя Севрук, Семикіна, це все правильно. Але є ще люди, які були не такими громогласними, не такими публічними, але які робили святе діло. І оця Лариса Іванова, вона зробила святе діло. Вона написала цілу серію портретів українського жіноцтва. Там портрети і Лесі Української, і Кобрянської, і Кобилянської, і Русової, і так далі. Там ціла галерея. І ця виставка її робіт була в музеї Лесі Українки в свій час. І вона, очевидно, там роботи і зберігаються. Вона багато ілюструвала книжок для дітей, і казок, і поезій, і твори дитячі Лесі Українки. І я дуже пишаюся, що навіть моя внучка маленька, коли була, позувала пані Ларисі. От є там такі фото. І Лариса грала чудово на гітарі і співала щемливі українські романси і завжди виступала на наших вечорницях. Впрочем, як і Тарас Кампаніченко, маленьким ще хлопчиком був у нас, і його дружина, яка ще не була дружиною тоді, теж у нас в хаті була Ніночка, колядувати приходили колядники. От. До речі, ви знаєте, щодо колядників, я зараз